Сьогодні ми знаходимося в Інституті садівництва Національної академії аграрних наук, та темою нашого майстер-класу буде захист груші від грушевої медяниці. Наш майстер-клас проведе завідувач лабораторії захисту рослин Шевчук Ігор Васильович. Отже, Ігор Васильович, скажіть, що таке грушева медяниця та які методи використовуються для боротьби з нею? У комплексі шкідливої фауни груші домінуюче місце займає грушева медяниця. Для того, щоб знати, що це таке, краще трошки розповім про самого шкідника. По латині це псіла пурі. Медяниця походить від того, що виділення або екскременти грушової медяниці мають вигляд липких цукристих виділень, блискучих, які похожі на мед. Від того і назва медяниці. Друга назва, синонім – це листоблішка. Листоблішка походить від того, що невеличка за розміром комаха, і вона підскакує як блоха. Від того і назва листоблішка. Живе на листках і підскакує неначе блоха. Значить, довжина дорослої комахи від голови до вершини крил складає 2,5-3 мм. Зимує в стадії імаго. Самці і самки зимують між тріщиною кори і також на землі під рослинним покровом. Зимуючі самки мають темно-червоний вигляд, тоді як літні самки мають вигляд жовто-помаранчевий. Самка і самці дуже чутливі до потепління, і вже весною, в кінці лютого, при температурі -2-3 градуси, але при потеплінні в день, комахи виходять з місць зимівлі і починають рухатись. При підвищенні температури до 5 градусів вони спарюються, а при 10 градусів проходить відкладка яєць. У півдні, на південних умовах це відбувається на відродження личинок відбувається на початку травня, в період цвітіння груші. Тоді в північних регіонах країни це проходить в середині травня. У нашій зоні, тобто в північному регіоні, грушова медяниця за вегетацію дає 4 покоління. В південному регіоні вона збільшується кількість поколінь до 5 поколінь за вегетацію. Перезимувалі самки відкладають від 600 до 900 яєць, тоді як самка літнього покоління збільшує свою яйцеву продукцію від 600 до 1200 яєць. За день вона відкладає до 20, а окремі самки – до 90 яєць. Яйце має вигляд овальної форми, воно свіже відкладене яйце, воно біле, звужується до основи і закінчується коротким стебельком. Трошки приведу статистики, що в залежності від температури розвиток яєць проходить по-різному. Якщо температура повітря складає 10 градусів, то розвиток комахи від яйця до дорослої комахи складає 60 днів. Якщо температура збільшується до 16 градусів, цей період скорочується до 32 днів. При 20 градусах період розвитку займає 23 дня, і при підвищенні температури до 27 градусів цей строк розвитку складає 16 днів. Варто сказати, що на розвиток медяниці, окрім погодних факторів, впливає також якість кормового ресурсу, тобто груші. Це мається на увазі те, що огрубільня тканин, яке спостерігається у другій декаді липня, вже впливає на депресивний розвиток шкідника. Позитивно впливає, оптимальний розвиток проходить тоді, коли молодий пагін росте і появляється більше поколінь і кращі фізіологічні дані комах. Коли йде грубіння тканин або засихання, тоді все припиняється і комахи загинуть. Можна орієнтовно вирахувати період розвитку шкідника, приймаючи до уваги період поріг розвитку, який становить 6 градусів. Накопичення суми температур вище порогу розвитку, вище 6 градусів, становить 400 градусів. І за літо можна посумувати температури і можна вирахувати, скільки поколінь розвинулося за вегетаційний період.
економічний поріг розвитку, поріг шкідливості медіаниці становить 10 німф на 100 пагонів до цвітіння. Тоді як після цвітіння ця величина знижиться до 5 німф на 100 пагонів або листків. 100 пагонів або листків. Економічний поріг шкідливості використовують для того, щоб орієнтуватися, чи потрібно проводити захисні заходи, чи їх не варто проводити. Якщо величина, яка була названа економічний поріг шкідливості вищий, 10 штук до цвітіння або 5 штук після цвітіння, тоді необхідно проводити захисні заходи. Один з основних методів захисту, який є найбільш ефективним і швидкодіючим, це хімічний метод захисту. Раніше дуже ефективним препаратом був препарат фірми Bayer, це Мітак, який має інсектоакарицидну дію. І він був дуже ефективний і дозволяв боротися надійно, захищати грушеві сади від цього шкідника. В сучасних умовах даного препарату немає, і замість нього можна використовувати препарати фосфороорганічної групи, такі як БІ-58, фазалон. В тих насадженнях, де грушева медяниця тільки-но появилася і з нею не боролися, можна застосовувати препарати піретроїдної групи. Це Децісфорти, Деціспрофі, Карате. Також дуже ефективні високоефективними проти медяниці є препарати неонікотиноїдної групи, такі як Актара, Конфідор Максі. Слід сказати, що окремі препарати діють на дорослих комах. Такі препарати, які були названі раніше, це препарати неонікотиноїдної групи, фосфороорганічні препарати. А препарати, які діють на яйце і на комах, їх назва називається препарати росту і росту комах. До них належать такі препарати фірми Сингента, як Люфокс, Рімон. Люфокс – це фірми Сингента, а Рімон і Номолд – це препарати інших виробників. Для того, щоб боротися одночасно, коли у популяції є різні життєві стадії шкідника, потрібно приміняти бакову суміш, яка включає, допустимо, препарати фірми Сингента Люфокс плюс Актара. Якщо є, допустимо, у популяції шкідники, є передімагінальні стадії, яйця і імаго, ми застосували препарат фірми Сінгента Вертимек, який цього року ми використовували, то буде знищено тільки передімагінальні стадії. Передімагінальні стадії і імаго, а яйця не будуть, він не діє проти яєць, немає овіцидної дії. Трохи зупинюся на системі захисту, яку ми застосували цього року, яка була досить високоефективною. Так як ми сьогодні знаходимося в грушевому саду, який чистий від медвяної роси від шкідника також. Першу обробку ранньою весною, це 15 квітня, проти імаго була проведена препаратом Децісфорти. Після обробки значна частина імаго лишилась живою, він погано вплинув на протишкідника. І тоді 29 квітня прийшлося застосовувати препарат, фосфороорганічний препарат Дурзбан. Після препарата також виявилось небагато, правда, імаго, але варто сказати, що за той час, коли імаго розвивалося, вона встигла відкласти значну кількість яєць. І вже через у травні, перед цвітінням груші, ми бачили, що вже відроджені личинки, які починають свою шкідливу діяльність, висмоктують соки і покриваються медвяною росою, яка служить їхнім захисним бар'єром. Вона захищає личинок від згубних вчинників навколишнього середовища, від дощу, від спеки. І слід сказати, що медвяна роса, яка покриває колонії личинок або німф, німфи – це перехідна стадія, личинки – це одне і те саме, але німфи старшого віку, вони більш похожі на дорослих комах. Вони інтенсивно пошкоджують листя, пагони, а також плоди. Необхідно сказати, що плоди пошкоджені при високій щільності популяції шкідника, наскільки багато виділяється медвяної роси, що вона рясно стікає з листків на пагони і з пагонів на землю. І вона блистить на повітрі, і на ці виділення злазять
реагують мурахи, які прилазять, бджоли, які прилазять і живляться цими виділеннями. Листки, які забруднені екскрементами медвяної медяниці, вони покриваються сажистими грибками, яка є субстратом для розвитку цих грибів. Листки скручуються, плоди груші стають чорними, і вони м'якоть в них кам'яніє, стає дерев'янистою, вони стають непридатними для реалізації і для споживання. От, груша, от, як було сказано, вона відкладає яйця ланцюжками біля основи плодових бруньок. При розвитку дерева, при розпусканні листя, вона відкладає яйця на плоди і на листки у вигляді ланцюжків вздовж головної жилки і бічних жилок листка. Якщо говорити про кількість хімічних препаратів, які зареєстровані в національному переліку агрохімікатів і пестицидів для сільськогосподарських культур, то для прикладу приведу яблунь, на якій зареєстровано, рекомендовано для застосування 91 інсектицид та карицид, фунгіцидів 76, тоді як на груші їх кількість інсектицидів зменшується до 17 і інсектицидів до 11. Це говорить про те, що грушу гірше захистити, тому що вибір препаратів обмежений. А біопрепаратів зареєстровано 18 всього, в тому числі родентицидів 2, фунгіцидів 5, інсектицидів 7, фіксаторів азоту 3 і акарицид 1. Ми ефективно справилися цього року з захистом груші від грушевої медяниці. Після оприскування дурзбаном ми застосували препарат Вертимек. Варто сказати, що його інсектицидна дія проявилася була дуже високою, загинула значна кількість медяниці і личинок. Варто сказати, що період дії цього препарату був нетривалим. Якщо ми застосували його 17 травня, то вже 21 травня необхідно було знову, розвинулася велика кількість дорослих комах і починалося знову те ж саме, відкладання яєць і через деякий час відродження личинок. Тоді через ми вертимеком працювали, 21-го ми працювали, як було сказано, вже баковою сумішю Люфокс плюс Енжіо. Люфокс діє проти комах і проти дорослих комах, він проводить стериляційний ефект, має, і проти яєць він має овіцидну дію. Енжіо діє проти імаго, він гинить імаго, якщо котре контактна дія проявляється, і личинки. Дія препарату була не дуже високою, і тоді 25 травня ми застосували знову ту саму суміш, яка була більш високоефективнішою. І вже захисний період тримався більше 2 тижнів. І 10 червня прийшлося знову нам провести обробку вертимеком, але зменшену норму. Якщо перший раз ми обробляли, застосовували 1,5 літри, то зараз 1 літр. І це вплинуло на те, що чисельність нів знизилась незначно. Чисельність їх на листок складала 32-45, а кількість яєць на листок від 5 до 8 штук. Для того, щоб зробити обробку більш ефективною, нам прийшлося, а стан дерев був вже такий, що медяниця з листків переселилась на пагони. Колонії шкідника вкрилися медвяною росою, і це говорить про те, що медвяна роса є перепоною для доступу робочого розчину препаратів. І ми вирішили застосувати миючий засіб, який вільно продається в оптовій торгівлі, в роздрібній торгівлі. Ми перше оприскування провели робочим розчином миючого засобу, дали висохнути деревам, і тоді після першого оприскування ми зробили оприскування інсектицидом Проклейм. Інсектицид фірми Сингента, інсектицид Проклейм. Після оприскування інсектицидом, через 3 дні після оприскування інсектицидом, обстеження груші показали, що колонії груші були без медвяної роси. При доторканні до личинок вони були дуже млявими і не рухалися. При повторному обстеженні через тиждень після обробки, вже при доторканні до личинок вони відвалювалися від пагонів і осипалися на землю. Це була наша обробка, проведена на початку липня,
І до сьогоднішнього часу медяниці як вітром здуло, і ми її не бачили, і як пересвідчились, дерева чисті і без наявності шкідника. Ну, окрім хімічного методу проти грушевої медяниці, у минулому році ми застосовували біологічний метод захисту. Серед препаратів, які виробляє об'єднання біотехніка, це такі препарати інсектициди, як БТБ, гаупсин і вертицилін. Бакова суміш цих препаратів, застосована проти медяниці, показала високу ефективність проти передімагінальних стадій шкідника, проти личинок і німф. Яйця і імаго не були, ці біопрепарати не зачіпали, личинки відроджувались, ми їх знищували біологічними препаратами, тоді як імаго собі розвивалася, відкладала яйця і все повторилося заново. Справа в тому, що біопрепарати не впливають на імаго і все, і період розвитку шкідника продовжується, і ми торік не могли ефективно захистити грушу від медяниці. І вже в кінці вересня, на початку жовтня, холодна погода була спостерігалася, як і в нинішньому році, а медяниця була, листя було чорне, і пагони були чорні, також і плоди, які були покриті мідяною росою, на якій поселяється, як було, ми вже говорили, сажистий грибок. Також варто сказати, що з біологічних агентів проти грушевої медяниці ефективність проявляють комахи родини кокцинеліт, це божі корівки, і хризопіди, це золотоочки. Це при умові, якщо не застосовуються хімічні засоби, які згубно впливають на корисних комах. Окрім названих родин комах, які мають корисну дію, які знищують медяницю, також є група клопів. Це також варто сказати, що вони комплекс корисної фауни розвивається при умові, що застосовується біологічний захист або захист хімічним препаратом в ті періоди, не критичні для розвитку корисних комах. У поточному році хімічний захист груші від грушевої медяниці був високоефективним. Як ми бачимо, листя у нас чистеньке, немає медвяної роси, на них немає шкідника, і таким чином вдалося добитися високого ефекту від застосування хімічних препаратів. Грушова медяниця, вона відкладає яйця в вегетаційний період, вона відкладає яйця на листочках, вздовж центральної жилки, вздовж бічних жилок, а також може відкладати яйця і на кору пагонів. Личинки після розвитку, вони живуть спочатку на листках, а потім, коли німфи стають старшого віку, вони переміщаються на пагони і вже групуються, живуть вже колоніями. При висмоктуванні соків вони виділяють медвяну росу, яка їх покриває і служить захисним бар'єром від несприятливих екологічних чинників. Отже, для того, щоб захистити грушу від грушевої медяниці, необхідно використовувати тільки хімічні препарати. Біологічні препарати з медяницею не спроможні. Біологічні препарати вони знищують тільки передімагінальну стадію личинок і німф, а імаго і яйця залишаються неушкодженими. Коли треба починати захист груші? Основну увагу на захист груші від шкідника необхідно проводити весною перед розпусканням бруньок для того, щоб знищити імаго, щоб воно не дало початок розвитку новому поколінню. Ігор Васильович, дякую вам за майстер-клас і до зустрічі в наступному майстер-класі.